Пісня викликає якесь запитання, то було б краще його задавати відразу. Саме так. О, і в мене є, ну, то до формату проведення концерту, а є запрошення таке, прохання, мабуть, для майбутньої пісні такі слова: «Україна переможе, інакше бути не може». Супер. Це безкоштовно. Дякую. Це безплатно, я можу виконати. Так. Це Одеса, я думав, просто...